В області активно реалізовують програму президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво», один із напрямків якої передбачає оновлення транспортних артерій. У межах Закарпаття триває ремонт дорожніх сполучень міжнародного, регіонального, національного та територіального значення. Фахівці лабораторії з контролю якості виробництва під час ремонту автошляхів здійснюють відбір матеріалів, проводять низку важливих досліджень на щільність, міцність, стійкість дорожнього покриття. Важливим є етап заміру температурного режиму, оскільки процес укладання шарів полотна відповідно до технології асфальтування вимагає обов'язкового дотримання температурного режиму. Наші дорожники дотримуються усіх вимог, тому закарпатські дороги будуть якісними та довговічними, підкреслили вода.